Погіршення погодних умов впливає не тільки на техніку, а й на людей. Як поводитися за таких різких перепадів температур? Із таким запитанням ми звернулися до терапевта Наталі Шулакової. Лікарка нагадала, дуже обачними слід бути людям із хронічними захворюваннями, особливо судинними та серцевими. Саме в такі періоди не можна забувати про плановий прийом ліків, але додатково проконсультуватися із своїм сімейним лікарем, чи не треба змінити дозування або змінити щось у раціоні. Фахівчиня зауважує, важлива щоденна фізична активність. Якщо є нагальна необхідність вийти на вулицю, потурбуйтеся про правильний одяг, який не буде промокати, а взуття тільки на низьких підборах із неслизькою підошвою. Пам'ятайте, що безпека у пріоритеті. Важливо гарно відпочивати, мати міцний сон, також повноцінне різноманітне харчування, збалансоване, покращить функціонування загально вашого організму, а також створить гарний настрій, що запорука взагалі гарного дня. І вкотре звертаємо увагу на небезпеку обморожень і переохолоджень. Більше уваги зараз про кінцівки та обличчя. Захищайте відкриті ділянки тіла і ні в якому разі не розтирайте їх снігом. На остановке общественного транспорта перемерзла соседка и рассказывала о том, что когда приехала домой, была без перчаток. Приехав, решила помыть ручки, поняла, что очень неприятное ощущение. Набирает своего семейного врача, и они вместе с ним справляются с этой проблемой.